У 2014 році, після перемоги Євромайдану та зміни влади в Україні, відбувся раптовий спалах активності громадських організацій та об'єднань. Станом на цей час у Миколаєві офіційно діє більшість 600 громадських організацій. В цьому розмаїті не просто відокремити ті, які дійсно вирішують спільно важливі проблеми. Можливість впливати на деякі владні рішення привабило величезну кількість осіб, які прагнуть самореалізації. Я буду говорить конкретно, как оно есть. Неудачники. Неудачники, которые за свою жизнь, допустим, возраста там 35-40 лет, да, вот сегодня, вот они появились и вот рассказывают, как должно быть, пытаться менять государственную систему, вносить какие-то там предложения в законодательные базы, не имея даже на то высшего образования. Это бунт непрофессиональной общественности, которая дестабилизирует ситуацию в городе. И в целом общественное мнение, дестабилизация. Где сегодня, в принципе, мы должны налаживать общественное мнение, то, что все налаживается в государстве. Да, какими бы сложными путями это ни шло, но профессионалы приведут именно к тому, что все наладится. Но они выдвигают тем временем требования, которые вне компетенции той либо иной структуры. Те требования, которые не имеют правовой природы. И это дискредитирует те общественные организации и формирования, которые действительно осуществляют професіонально свою роботу і дійсно осуществляють конкретну роботу. Для досягнення суттєвого результату громадським організаціям слід діяти винятково в правовому полі, вміти тримати себе в руках, адже їхні вчинки – це обличчя організації. Деякі активісти дозволяють собі не зовсім правильно спілкуватися із посадовими особами. Во-первых, я хочу сказать, что среди нас здесь присутствуют кандидаты наук, правозащитники, которые, если бы стал вопрос о правильности и механизме, то любого из вас могли бы тут размазать по стенке. Понимаете? Так мы не будем сейчас в дебри входить о том, как правомерно потом проводить механизм. Окремим представникам не заважало б слідкувати за словами, контролювати свої емоції. Ми всі умрем! Адже з таких необміркованих викриків починаються масові істерії. Народ у нас доведений до межі, тому і до біди недалеко. Така манера спілкування в присутності однодумців неадекватно їх налаштовує. Як результат, на сцені з'являється влада натовпу. Охлократія – вироджена форма демократії, заснована на мінливих примхах натовпу, котрий постійно потрапляє під вплив демагогів. Не виключно, що за такою поведінкою може стояти чіткий холодний розрахунок. Для меня стало удивительным, что, оказывается, кандидат в депутаты в областную раду, которая там немножко не добрала процентов, она, значит, является человеком, который и претендует на то, чтобы снимать губернаторов, и претендует на то, чтобы снимать милицию, и претендует на то, чтобы прокуратуру снимать. Теперь претендует на то, чтобы назначать всех главврачей в области. Вот. И в это воскресенье она заявила о том, что она собралась теперь еще и политические силы разгонять. Я, конечно, понимаю юридические предпосылки такого нового пожелания. Человека, который берет на себя какую-то странную ответственность во всем наводить порядок. Пусть сначала у себя в доме наведет. Потому что человек, который является кандидатом в депутаты, именно той политической силы, которую теперь она, после всех губернаторов, прокуроров, врачей и так далее, собралась разгонять, она тогда зайдет депутатом областного совета. То есть, ну, это обыкновенная борьба за власть человека, которая не смогла через выборы попасть в облраду. Теперь в зале облрады начала призывать к тому, чтобы одну из политических сил разогнать, не ОПА-блок, не те партии, которые после коммунистов реинкарнировались там, или какие-то еще другие, а именно вот определенную демократическую политическую силу, которая дольше всех на политической арене, это Батьковщина. Вот, я понимаю одно, как только вся фракция уходит, сразу Ольга Николаевна Вербицкая становится депутатом областной рады. Поэтому я ее с юридической точки зрения понимаю. С точки зрения общественной борьбы, ну, это перебор. С точки зрения какого-то деятеля, волонтера – это большой перебор, мне так кажется. Не зовсім усвідомлюючи суть процесів державного управління, такі діячі з окремих випадків намагаються зробити масштабні загальні висновки. То вони приходять по одному случаю какому-то, по одному случаю сразу всіх уволять. Які у нас сьогодні основні случаї? Бывший регіонал, сепаратист, хто там, як там у нас ще, общественник? Корупціонер, да.
Вот. Я считаю, что вопрос о коррупционерах должны сегодня решать правоохранительная система, которая терпит изменения в своей системе, чтобы она работала объективно. Что касается вопросов сепаратизма, это вопросы работы СБУ Украины, есть специальная служба, которая этим занимается. Что касается вопросов, как бы вам сказали, сепаратисты, коррупционеры и регионалы. Что касается вопросов регионалов, ну, я вам скажу честно, я... Думаю, что даже среди партий регионов были достойные профессионалы и политики, но просто, как говорится, бороться с большой машиной, либо маленькому винтику менять целую систему, это было невозможно. Но среди них можно найти и патриотов сегодня, но, как говорится, это дело СБУ проверить уже конкретно, соответствуют они сегодня работе в государственной системе, либо не соответствуют. Вот сепаратист, пускай проверяет СБУ, коррупционер, пускай над ним работает правоохранительная система. Вопрос люстрации, пускай этим занимается компетентные органы. И то, скажем так, мы прекрасно все знаем, что закон о люстрации — это недоработанный закон. Он не совсем грамотно был написан, не совсем грамотно был готов. Он где-то отчасти и антиконституционный закон, далеко не согласно нашей конституции, он нарушает права. Что значит увольнять человека, потому что он кем-то когда-то был? Вот. Есть как бы здесь спорные вопросы, но это явно, скажем так, сегодня некомпетенция тех людей, которые под корпусами государственных органов громко кричат. Про діяльність активістів мають судити по їх досягненнях. У червні місяці під стінами Миколаївської облдержадміністрації зібралися активісти, волонтери, демобілізовані бійці, представники різних громадських організацій. Акцію протесту назвали «Майдан-2». Головні вимоги – відставка Вадима Мелікова. Через декілька днів змінилися вимоги. Обновився і склад мітингувальників. Об'ясніть мені, як люди, які скриваються від армії, знаходяться під судовими справами, как непонятный милиционер, который проституток там, непонятно, что с ними делал, Блажко. Как такие люди могут вообще о чем-то заявлять? 7 апреля 2014 году мы завоевали право что-то диктовать. Когда пришло время, что мы где-то что-то опустились, мы пошли, завоевали право на фронт. Мы показали этой стране, что нам нужна эта страна. И мы не позволим кому-то там звати одеситов, херсонцев, щоб вони приходили в наш дом. Відповідь на запитання, як ви плануєте контролювати представників влади, проста. Ми їх на роботу наймаємо. І ми маємо їх контролювати офіційно. Приходить, каже, дядька, ну покажи, що там у тебе і як ти це рішив. А чого ти ту бабусю забідав? А звідки у тебе машина при твоїй зарплаті 3 тисячі, машина за 3 мільйони? А, значить на гріб, о, туди тобі місце. Де такі от ходять. Однак деякі зміни, що відбулись в обласній владі, позиціонуються як результат саме цієї громадської діяльності. Насправді ж був корупційний скандал, яким займались правоохоронні органи, внаслідок чого було знято обласного прокурора та головного поліцейського. Був фактично арештований перший зам глави адміністрації, губернатор взяв на себе відповідальність, подав в відставку. Це не пішечний розмін. Такого масштаба изменений, я думаю, в Украине вполне возможно, что еще и не было. Поэтому я думаю, что после этого ответственные силы, они все-таки должны были дать, во-первых, в таком состоянии доработать области. Области сейчас работать тяжело. Мне, говорю откровенно, одному работать за губернатора и за четырех замов тяжело. И дать, ответственные должны были дать сформировать новую власть, поставить ей, наверное, какие-то сроки, поставить свое видение, чего бы они хотели добиться, и дать этой власти показать работу. Если говорить о проведении конкурса на главврачей, то законодательно такой конкурс проводить не обязательно. Нет закона, который бы к этому обязывал. Это была наша инициатива, мы сами разработали порядок. Этот порядок мы отдали на экспертизу в юстиции и зарегистрировали в юстиции. Но я еще раз повторю, что это была исключительно наша инициатива, и законодательно нас к этому никто не обязывал. После того, как у меня была встреча в этом кабинете, практически здесь было 25-30 человек, они выступили с просьбой перенести конкурсы, и, откровенно говоря, в
данном случае это была достаточно разумная просьба, и я сам уже склонялся к этому решению, потому что я видел, что по некоторым конкурсам мы, скажем так, не видим представительства для конкурса. Поэтому конкурс я перенес на месяц. Плюс я обратился ко всем, я дал поручение главам райгосадминистрации и порекомендовал мэрам городов, чтобы они разместили информацию обо всех конкурсах в своих коммунальных газетах. И я знаю, что в «Вечернем Николаеве» и практически во всех газетах области эта информация была размещена. Плюс мы дали пресс-релиз, и мы довели эту информацию практически до всех СМИ. Было очень много споров касательно того, какие должны быть квалификационные требования, обязательны они или не обязательны. Для того, чтобы не участвовать в этих спорах, в конце концов, есть закон и есть уполномоченный орган. Поэтому я официально обратился в Министерство охраны здоровья, в котором запросил информацию касательно того, на какой нормативный документ ссылаться при определении квалификационных требований, это первое. И второе, что очень важно, я им сказал дать мне официальное разъяснение. Данные квалификационные требования носят обязательный, либо они носят рекомендательный характер. И я вам скажу, что пока я не получу официального ответа от Министерства охраны здоровья, я конкурс проводить не буду. Було зірвано декілька конкурсів. Заклик прибрати, звільнити, люструвати озвучений. Однак альтернатива не запропонована. Більш того, її не намагаються знайти. Маємо рух заради руху. Та й якось неохота брати на себе відповідальність. Общественники сьогодні не відповідають за свої дії, і нет механізму ніякого ответственности, потому что ответственность в данном случае только личная. То есть вот если человек посчитал, что он сделал неправильно, значит он сделал неправильно. А в самом деле, даже несмотря на то, что есть ряд общественных инициатив, которые вроде бы и несли доброе и светлое, но в результате разрушили то, что имеется, и не построили взамен. То есть я считаю, что общественники сегодня и вообще вот общественное движение сегодня должно работать в конструктивном ключе и не просто кричать о том, что мы там чего-то хотим, дайте нам, а предлагать какие-то возможные варианты. Очень много людей, которые это делают. Тот же, например, тот же Захаренко, это человек, который не просто поднимает проблему, но и предлагает ее пути решения, изучая, как это сделали, там, например, в других странах или в других городах. Вирисовується дуже сумна картина. До влади рвуться люди, які не мають відповідних знань та досвіду. Ми к вам, професор. І от по какому делу. Хто це ми? Ми – нове домоуправління нашого дому. За останній час можна навести чимало прикладів безтолкової діяльності деяких громадських організацій нашого міста. Взяти хоча б спробу об'єднати громадських діячів навколо одного органу, який мав би здійснювати контроль діяльності державних чиновників та депутатів. Миколаївські активісти намагалися створити колегіальний орган, який мав би контролювати діяльність представників державної влади та місцевого самоврядування. Це була унікальна спроба об'єднати громадських діячів. Ідея саме полягає у створенні громадсько-експертної комісії, яка буде контролювати діяльність органів державної влади та місцевого самоврядування. А також ми бачимо роботу в даних комісіях як в допомогу депутатам, для того, щоб вони приймали правильні рішення, рішення націлені на розвиток нашої області, на розвиток нашого міста. Людей в даній комісії ми бачимо тільки професіоналів, тільки фахівців своєї справи, це і напрямок медицини, освіти. Бо якщо ми хочемо розвивати та щось міняти в даних сферах або контролювати дані процеси, це повинні робити професійні люди. Нашій організації був написаний даний проєкт. Даний проєкт приймає участь у міжнародному гранті під назвою «Будуємо мости демократизації», де цим проєктом зацікавилась навіть Німеччина. І ми будемо першими в Україні, які внедряє даний проект на території Миколаївської області і маємо надію на те, що будуть домовленості, буде праця в даних комітетах і в даній комісії, і Україна, як то в цілому, в інших областях також буде приймати наш досвід. Для участі у зібранні зареєструвалось 150 осіб. Це представники громадських організацій, волонтери, активісти, підприємці тощо. Всім добрий день! Мы сегодня начинаем первое собрание общественности Николаева.
К сожалению или к счастью, мы все очень разрознены, и, наверное, сегодня будет такой прецедент, который, возможно, послужит для дальнейшего развития общественного движения, а самое главное, для консолидации этого общественного движения, поскольку слишком много сейчас появилось людей, которые либо называют себя общественниками, либо называют себя активистами, но при этом мы не несем никакой ответственности за те действия, которые совершаем. Более того, к сожалению, после Майданов, как вы все знаете, мы слишком стали смотреть по-разному на жизнь, хотя все, по большому счету, хотят одного и того же, да, процветания нашей страны. Я модератор этого мероприятия, я не являюсь лицом неполномочным, не имею никаких преференций в этом мероприятии. Моя цель и задача была только вас всех собрать, обеспечить вас бюллетенями для голосования. На початку роботи модератор заходу, політехнолог Андрій Острів, звернувся до громади з наполегливим проханням. Я вас всех призываю, как модератор данного события, всех призываю к конструктивному общению. Пожалуйста, я понимаю, что у всех есть эмоции, здесь много людей, у которых есть там какие-то личные взаимные амбиции. Я хочу, чтобы вы все сегодня понимали, что мы здесь собрались для того, чтобы общественностью конструктивно работать. Ибо если мы не можем собраться общественностью и что-то принять конструктивное, значит, в этом случае что мы можем требовать от других? Усім присутнім було роз'яснено, для чого їх зібрали, що необхідно зробити та який має бути результат зустрічі. Адже мета заходу – створення колегіального контролюючого органу. Крім того, треба було створити окрему групу, яка мала опрацьовувати всі пропозиції та зауваження. Формат роботи цього органу поки не определений. І сьогодні ми повинні вибрати тих людей, які цей формат доведут до логического конца, и он будет принят в этой сессионной зале, эти люди будут работать. Значит, у нас есть ряд вопросов. Это касается работы этого органа, отчетности его и срока избрания. Следующий момент. Для того, чтобы наше собрание было состоявшимся, я предлагаю собравшимся избрать главу нашего собрания, секретаря, президиум в количестве 3 человек и счетную комиссию. Розпочалася робота. Якщо не брати до уваги спроби деяких учасників зачепити один одного за питаннями, ти хто такий, кого знаєш, де був, то можна вважати, що старт був непоганий. Я бачив. Я зараз зробив. Дотримались формальних процедур. Все робилось під протокол. Втім, перші спроби голосувати трішки затягнулися. Лише після півторагодинних майже стриманих дебатів обрали голову, секретаря та лічильну комісію громадського зібрання. Повноважні органи обрані. Тепер ми можемо розпочати вже наше зібрання, обговорення власних проєктів і прийняття рішень, як ми будемо далі працювати. Стосовно регламенту, до 3 хвилин кандидати з програмою, я не знаю, там можливо буде трішечки і важче, але це вже на розсуд президії, можливо, часу трошки більше будемо давати. Значить, на питання, відповіді на питання до 3 хвилин, якісь звернення чи пропозиції до 2 хвилин. На розгляд присутніх було винесено два проекти роботи потенційного органу. Один від громадської організації «Миколаїв СОС». Її члени запропонували створити Раду громадського контролю у складі 20 осіб, які повинні працювати виключно на волонтерських засадах. Ми підготовили проєкт, пілотний проєкт, який буде єдиний поки реалізований по всій Україні. Проєкт цієї розробки. Мы уже предоставили Верховный Совет по Рубею, мы предоставили народных депутатов. И очень надеемся, что вот это жерело влады, которое есть у народа, оно позволит нам менять страну, делать ее чище, освобождать себя от всех этих, извините меня, называемых депутатов и чиновников. Поэтому для этого есть абсолютно простой механизм. Открытые, четкие, прозрачные комиссии.
Это мы заложили в проект нашего требования. Комиссии формируются по следующему принципу. 50% – это профильные представительства, чиновники, профильные там, специалисты. И 50 человек, представителей общественности, плюс один. Это важно. Общественников каждой комиссии будет на одного человека больше. Это будет касаться абсолютно всех органов власти, начиная от губернатора, начальника полиции, прокурора, начальника областных управлений и ниже рангом до районных и селищных и областных советов, и исполнительных власти. Другий проект був представлений громадською організацією «Альянс демократично-правового руху». Наша організація основується на системі права. Ми надаємо безоплатні юридичні консультації та працюємо з законодавством. Тому той проект, який є у Ольги Миколаївни Вербицькій, той проект, ці документи розробляли ми. Я повністю поділяю про те, що Ольга Миколаївна казала про конституційні права, але я хочу трошки більше розкрити суть даного проєкту, суть наших прав та взагалі як громадськість може приймати участь у системі державного управління. Як ми бачимо, обласна державна адміністрація та облрада, їхні працівники та депутатський корпус, вони завжди взаємодіяли, але їх об'єднувало тільки одне – це закон та або положення. Ми додаємо в центрі ГЕК, це є громадська експертна комісія. Громадській експертній комісії підпорядковується 9 комітетів. Основною формою роботи громадської експертної комісії є засідання, які проводяться відповідно до плану роботи громадської експертної комісії та у разі потреби, але не рідше одного разу на квартал. Позачергові засідання ГЕК можуть скликатися за ініціативою голови ГЕК або однієї третини її членів. Тобто це є шлях демократичної консолідації між нами як громадою, між нами як фахівцями того або іншого направлення. А також проєкт, як ще хочу повторитися, дає можливість приймати участь у засіданнях та надавати свій голос. Його автори підготувались більш ретельно. Досконало опрацювали юридичні аспекти роботи майбутнього колегіального органу. Основні завдання, які мають бути, тобто безпосередньо, що ми маємо робити. Це створення умов для реалізації громадянами конституційного права на управління державними справами. Потім це здійснення громадського контролю за діяльністю Миколаївської обласної ради. Оскільки, як вже зазначали, в майбутньому ми пропонуємо приєднати до нашого проєкту також і обласну державну адміністрацію, тому це також і здійснення громадського контролю за діяльністю Миколаївської обласної державної адміністрації. Потім це сприяння врахуванню громадської думки під час формування та реалізації державної політики. Також це підготовка пропозицій до проєктів нормативно-правових актів з питань забезпечення прав, свобод і законних інтересів громадян, розробником яких є Миколаївська обласна рада, а в майбутньому – Миколаївська обласна державна адміністрація. Щодо прав громадської експертної комісії, ми будемо мати право збирати, узагальнювати та подавати облраді інформацію щодо вирішення питань, які мають велике суспільне значення. Тобто, як вже говорив Олександр Ігорович, ми пропонуємо створення 9 профільних комітетів. Якщо виникає будь-яке питання стосовно профілю цього комітету, комітет збирається, виносить рішення та потім подає на затвердження. Також ми можемо проводити відповідно до законодавства громадську експертизу. Я вам поясню, що таке громадська експертиза. Є постанова Кабінету міністрів України ще від 2010 року, де безпосередньо передбачено проведення цієї громадської експертизи нормативно-правових актів та проєктів нормативно-правових актів, що є не менш важливим. Тому що кожен з вас розуміє, що те рішення, яке вже прийнято, його скасувати досить складно, але ми можемо вплинути на проєкт. Потім також ми можемо здійснювати громадський контроль за врахуванням пропозицій та зауважень громадськості. Коли ви будете ознайомлюватися з положенням про експертну комісію, ви будете бачити, що там є один такий тез. Тобто Миколаївська обласна рада, коли приймає до уваги наші пропозиції, вона має їх або прийняти та відобразити в своїх нормативно-правових актах, або відмовити. Але зауваження важливе, відмовити треба аргументовано. Тобто саме чому ні, з посиланням на конкретні законодавчі акти, але на бажання якоїсь конкретної особи. Однак вже на стадії обговорення проєктів присутні не змогли дійти згоди, адже у залі зібралися люди з різним баченням механізму контролю діяльності посадовців та депутатів.
я как видела, я уже представила, в принципе, наши наработки по сегодняшнему как бы вопросу, я так и понимала, что, собственно говоря, мы должны друг друга услышать. Дело в том, что для меня дико, я вам честно хочу сказать, в наше страшное и тяжелое время, когда мы боремся с бюрократией, слышать о каких-то дублирующих комитетах, о каких-то количествах людей, о каких-то 7 500 евро. Ребята, о чем мы говорим? У нас будет 30 человек, волонтеров, которые будут пахать день и ночь, которые заставят этих чиновников работать. Они будут работать, будут отвечать. И на этом весь вопрос закрыт. Наше предложение четкое, понятное. Мы заставляем, проявляем законодательную инициативу общественности. Мы заставим этих дармоедов работать. Они захотят работать, будут идти подметать тротуары. Заставим тем, что мы меняем страну. Там, знаете, все гениальное просто. Открытые комиссии, члены комиссии, которых мы сегодня изберем, я надеюсь, это 25-30 человек, которые будут работать непосредственно со всеми с нами, если будут вопиющие какие-то ситуации, которые имеют право принимать участие в открытых комиссиях, которые имеют право заслушать, если есть жалобы, если есть какие-то недоработки. И в итоге, как я повторила, они имеют право выносить и недоверие людям, которые просто занимают свое место, не выполняя то, что им доверило общество. На перший план виступили емоції. Все, хватит говорить о проектах. Или мы работаем для города, или мы вообще не работаем. Хотите участвовать? Участвуйте. Не хотите? Без вас примем решение. Но мы заставим чиновников работать. Бесплатно, честно и открыто. До свидания. Зал засідання почали покидати волонтери, підприємці, відомі активісти. А ті, хто залишився, під головуванням Ольги Вербицької перереєстрували учасників засідання і без зайвих активістів ухвалили склад майбутнього оргкомітету, що має контролювати діяльність наглядової ради при облдержадміністрації та обласній раді. Щодо легітимності таких дій, останні слова мають сказати юристи. Слід зазначити, що це найбільше зібрання за всю історію громадського руху у Миколаєві. Однак з ідеологічних міркувань люди були не готові чути одне одного. Организатор зібрання був відверто розчарований. К сожалению, консенсус не был достигнут, и очень, очень печально то, что люди не готовы по идеологическим соображениям иногда слышать друг друга, даже конструктивные какие-то замечания. То есть это самое, самое большое, наверное, мое разочарование по поводу прошедшего мероприятия. Ну и, собственно говоря, хотелось бы, наверное, каждому сказать, кто участвовал в этом, о том, что ну, надо как-то все-таки слушать друг друга, если мы не строим каких-то там красных революций и так далее. То есть в любом случае мы хотим сделать так, чтобы наша страна жила лучше, чем сейчас, да, и для того, чтобы это произошло, нам нужно объединяться, нам нужно консолидироваться, нам нужно искать определенные точки соприкосновения. И вот, к сожалению, это собрание показало, что на сегодняшний момент к этому ну, часть проактивного общества не готова. Виникає питання цілесообразності утворення ще одного контролюючого органу. Адже два аналогічних вже існують і практично не діють. Створювати ще один самовизнаний, самовибраний такий собі депутатсько-громадський корпус над депутатським корпусом, ну я розумію, ще коли над призначеними чиновниками, які отримують кошти з бюджету за свою платню, і тут громадський контроль, вважаю, має бути присутній. Але ж депутати свій вимір вони отримують наступними виборами. Ну, чи вибори, чи не оберуть, і є сьогодні в законі чітко прописаний механізм відзиву депутатів. І я не вважаю, особисто ті люди на у цьому зібранні показали багато хто своє таке справжнє ліце, свою справжню ну, вболівальність за громаду, тому що коли людина вболіває за громаду, мабуть, оті посади, оті вибори, вони не настільки мають бути важливі, мають бути важлива сама та громадська діяльність і принципова позиція, а не скільки і хто і кого зможе контролювати, так? Ну, тому я вважаю, це фарс. З юридичної точки зрення, розумію. З точки зрення общественної боротьби, ну, це перебор. С точки зрения
какого-то деятеля, волонтера, это большой перебор, мне так кажется. Вот. Поэтому мне бы хотелось, чтобы все-таки общественность, как это происходит в Европе, как это происходит в других демократичных цивилизованных странах, во-первых, была объединена по принципам борьбы за права человека или по принципам волонтерской поддержки определенным армии, флоту и так далее, или по принципам защиты интересов детей войны или воинов АТО и так далее. И эти общественные объединения сотрудничали с властью сугубо в своих определенных направлениях. Так работает в мире. К сожалению, пока общественники не пришли к пониманию гражданского общества, но я уверен, что они придут. Уверен, что лица, которые борются за власть, они отсеются. Лица, которые неадекватные, неконструктивные, они сами по себе отсеются. А те общественные деятели, которые патриоты, которые действительно хотят лучшей жизни, которые хотят помогать в реформах, они останутся, как говорится, на своем гражданском общественном посту. Однако є и позитивні прогнози та коментарі. Ми чекаємо від громадськості подальших пропозицій, як співпрацювати, і я надіюся на те, що громадський рух, який сьогодні дуже активний в області, він буде в такому ж напрямку розвиватися, а якісь непорозуміння між ними, я думаю, що вирішиться, коли є одна ідея, є одна мета – робити добро і творити добро в області. Адже як би все сумно не було, хочеться вірити в те, що разом коли-небудь